Павербанки, броніки, перископи та форма – усе це для наших бійців виготовляють жителі Дніпра. Шукають матеріали, збирають донати, а потім ще й самі створюють вироби. Як це відбувається і чи все їм вдається? Наші журналісти поспостерігали за процесом. Ось так обережними рухами Тетяна строчить на машинці ковтину військовому. Основа – трикотаж, КБшний. Зараз я втачиваю мову. Скільки ж разів за останні 3 місяці їй довелося повторити цей процес, вже навіть і не пригадає, каже жінка. І хоча раніше ніколи таким не займалась, тепер у цій справі наче риба у воді. Воєнна тема – це наша. Ми вже, що ми тільки не шили. Цьому нас життя не готувала, але ми всьому навчилися, і слава Богу. Наші воєнні одягти. Одяг для військових майстрині шиють в ательє пані Вікторії. Вона ж ділиться, як зібрати повний комплект. На плітанку уходить один день, на розгрузку один день і на пошив у бокса от такого воєнного. Це теж уходить один день. Та часу, запевняє керівниця, не шкода. Головне, що є матеріали. Усе необхідне їм привозять волонтери, а майстрині шиють. За всіма стандартами. Руку, кажуть, набили. Для нас було спочатку немного так страшновато, получить. Ли у нас шить такі серйозні ізделі. Спочатку було дуже тяжело, руки боліли, ногти пощосували. Ну, це все ерунда, тому що ми всі знаємо, яка у нас ціль. А це неподалік від ательє склад у підвалі будинку. Тут екскурсію нам проводить волонтер Владислав Мар'єнко. Він каже, чого тільки немає в цьому приміщенні для військових. І кишені для гранати, підсумки, і навіть павербанки. Тобто вони мають обладнані фонариками, тобто, які дають можливість в случае там необхідності десь підсвітити. А ще показує тримачі для телефонів, а також перископи. Тобто, средства, які дозволяють із-за угла або з окопа просматривати противника. Та найголовніше, що виготовляють дніпряни для бійців – бронежилети. Для їхнього виробництва, кажуть, спеціально підшукують метал і фахівців. Матеріали складні потребують достатньо серйозної обробки специфічної, і до цього приходиться привлекати професіоналів, тому що це дуже відповідальне ізделля. Тож хлопці, так само, як і дівчата, кажуть, захищатимуть своїми виробами наших бійців, доки ті боронять нас на полі бою. І так до самої перемоги. Аліна Шевченко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий».